Всім привіт! У нас, як завжди, дощі і ліс повен грибів. Сьогодні ми не підемо в секретні місця. Ми пройдемось по краю ліса. Недалеко від нашого будиночку. Ці місця теж особливі. Воно особливо тим, що тут ходить електричка. І електричка постійно привозить батальйон пенсіонерів. Якщо піти сюди вдень, то відчуваєш себе партизаном, яких вичесують з лісу загони пенсіонерів. Тому раджу ходити сюди увечері. Тому що тут тихо, затишно. І перевіряємо роботу грибників. Наскільки сумлінно вони визбирали гриби. Зараз саме такий час, і ось що з цього вийшло. Маслюки ми перестали збирати одразу, тому що вони всі червиві. Нас тепер цікавлять підберезовики і красноголовці. Які ж вони красунчики! А ось такий дивний організм тут росте. Це не гриб, не тварина, не рослина. 100% більшість з вас не знають, що є інші. Такі як слизовики. А цей незвичайний гриб має назву сухлянка коричнева. А подивіться, як сімейку образили. Наступили і пішли далі. Такого я зовсім не очікувала.
польські гриби сплутав літо й осінню. Очків, ну, дуже вже багато. Рогатики прочаїлися під кущом. І наостанок ліс нам подарував пару смачнющих зонтів. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.